Реалізацію дорогого проєкту все-таки вважають доцільною. Асоціація архітекторів Одеси представила концепцію мосту, який має з'єднати західні та східні береги Дністровського лиману. Нині територія Бессарабії буквально з'єднується з рештою України лише двома мостами – в Затоці та Маяках. Обидва, до речі, перебувають не в кращому технічному стані. Експерти вважають, що новий міст дозволить швидше добиратися до Білгорода-Дністровського, не втрачаючи багато часу на дорогу в об'їзд. Завдяки цьому ж буде розвантажена курортна зона Затока та Кароліно-Бугаза, адже основний потік транспорту проходить саме через неї. Про концепцію створення об'єкту говорять принаймні з 2008 року. Тоді вартість мосту оцінювали у 2 мільярди доларів. За попереднім проєктом міст мав з'єднати Роксолани на східному березі лиману та Шабо на західному. Архітектори запропонували альтернативний шлях, аби не створювати перешкод судноплавству в акваторії Білгород-Дністровського порту. Такий міст можна буде збудувати горизонтальним, без високих прольотів, що суттєво зекономить кошти. Довжина мосту має становити понад 4 кілометри проти майже 6 у попередньому варіанті, включаючи судноплавний проліт завишки 100 метрів, який дозволить розвивати на Дністрі мале судноплавство та вітрильний спорт.